місто жовтій води. Міські служби на минулому тижні в основному займалися прибиранням території кладовищ до поминальних днів. Міський голова залишився незадоволений результатами. Найбільше претензій було до ВЖРЕО. Далі – пряма мова. У кожного є сфера своєї відповідальності, в тому числі директорів комунальних підприємств. За це ви отримуєте заробітну плату, велику і маленьку отримуєте. У вас є колектив, є види діяльності, які ви повинні виконувати в відповідності з уставом. Тому кожен руководитель на своєму місці має бути відповідальним лицом за діяльність свого підприємства, за заробітну плату, за услуги, которые предоставляют предприятия, за тарифы и так далее, и так далее. И больше мы к этому вообще не возвращаемся. Потому что выгодно иногда сидеть в кустах, кивать там руководитель города там, или кто там отвечает. Я отвечаю за то, что я отвечаю, за свою зарплату. И вы отвечаете за деятельность своих предприятий полностью. А то умные получать зарплату, премии у себя сидят, а как чего-то проблемы, так начинают кивать на другого. Просил забутовать ямы на кладбище. Не забутовали. Просил месяц назад, я же знал, что, в принципе, долго это делается работа. Месяц назад. Срез есть, срез бесплатный. Кладбище и гараж в ЖРЭО находятся рядом. Там плечо, ну, пускай километра два всего. Надо было забутовать это Маяковского, самое главное, строители там вот, и дальше вот, перекресток, особенно Первомайская, Маяковская. По кладовищу на водобуді. Практично взагалі вивезений мусор. Осталось там небагато, значить, з північної сторони на секторах, де не було можливості під'їхати техніці. Тут, де ближче до центру кладовища, тут ми повиносили на основні дороги, де можна було під'їхати, погрузити його і вивезти. А там, коли пройшли великі дощі, ну, попитались туди заїхати, ну, грязіще така, що і оце там у нас осталось. Ну, там небагато, там пару куч осталося. А от по Кулинівському кладовищі тут більші проблеми. Техніці цій, погрузчику попросили ж, ну, заїдьте, там східна сторона, там дві кучі. Оці що складовища викидали мусор, і одна там була. Ну, і вони якби поїхали. Потім я поїхав вже після того, як ями тут закидали, подивитися, чи все зробили. Як лежали, там і лежали. Чого вони виїхали, чого не загрузили? Це в суботу було, непосередньо перед поминальним днем? Так? Ну, звісно, позавчора. От. Ну, потім я з керівником ПЖРО созвонилися, ну, як би сказали, що поламався погрузчик ще трапки. Ну, суть не в тому, суть в тому, що мусор залишився там. Ну, можу сказати в відповідь, що уборка кладбища производилась в течение місяця. Ізначально убирався кладбище, і директор підтвердив, і вивозився мусор по кладбищу старому і по новому. И за прошлую неделю просто вывезено было 228 кубов кладбища, мусора с кладбища, с одного и со второго. Не говоря уже о том, что возился мусор с города. Так что говорит, что мы ничего не делали из этих двух куч. Это, ну, Нет, он не говорит, что вы ничего не делали. Он говорит, что не доработали. Поминальный день, люди пришли, а куча лежала. Поломалась техника. Ну а что я сделал? Ну, техника не... Техника поломалась, есть вариант маневрирования, у них есть такой же трактор с прицепом. У вас есть такой же трактор с прицепом? Трактор есть, я понял, погрузчики не поломался. Погрузчики нет. Погрузчик есть, бобкет есть. Бобкет есть. Так что предприятие работало, ну, получилась такая, мне кажется, печалька, мягко.